Ви знаєте, у мене дуже багато людей беруть коментарі про призначення Фасевича. Я скажу таким чином. Я ніколи не слухаю, що люди кажуть, що вони будуть робити, як вони будуть робити. Я хочу подивитися на результат. Тому що мені здається, якщо у нас буде результат, ну, щоб люди дивилися, як працює це в цивілізованому світі, і робити так в Україні, в Києві, в кожному районі, то результат буде. Тому що, вибачте, в Нью-Йорку, мені здається, якщо я не брешу, десь біля 20 мільйонів доларів збирається за неправильну парковку грошей. І це закладається в бюджет міста. Розумієте, так? І, в принципі, так само за порушення. Тобто не треба тут громадські активісти. Тут треба, щоб поліція заарештовувала всіх, штрафувала всіх, починаючи з чиновників вищого рангу. Тоді ніхто не буде порушувати. Розумієте, кожна людина періодично порушує правила дорожнього руху. Вимушено, невимушено. Ну, буває така ситуація, що це кожен. Але кожен за це в скарбничку Києва повинен покласти гроші. І якщо це будуть робити всі, починаючи з президента, з його радників, з голови адміністрації, з депутатів, тоді під ними ніхто навмисно не буде цього робити. І це треба закладати в бюджет міста. А в той же самий час треба робити нормальні парковки, треба робити людям можливість не порушити. Але, вибачте, є система, яка працює в усьому світі. І головне, це запрацює тільки за однієї умови. Якщо зарплатня у працівника міліції буде така, що йому можна бути, хоч теоретично, не брати хабарі. Бо сьогодні у нас така ситуація, якщо ми з вами не порушимо, вибачте, то ми будемо бачити жахливу картину. На перехрестях Києва будуть лежати мертві від голоду даїшники, да? І їх голодні жінки і діти будуть просто ридати над ними. Тому що за ту зарплатню, яку отримують ці люди, прожити неможливо. Я, в принципі, вважаю, ну, це трошки не по темі, але я б хотів додати, що не може депутат Верховної Ради прожити на 6 тисяч гривень. Це фізично неможливо в Києві. Давайте не будемо брехати. Це неможливо. Не треба підштовхувати їх до хабарництва. Знаєте, як альтернативу я пропоную, треба зробити якийсь фонд зарплатні, щоб з кишені Євросоюзу, з кишені там олігархів, меценатів, офіційного рахунку, їм платили по 200 тисяч гривень на місяць. Але тоді з них можна щось спитати. Тоді це величезні гроші, за які фахівець з приватного сектору може перейти працювати на державу, і його кишеня не буде страждати. І нам це принесе величезну користь. Ми зекономимо величезні гроші, тому що вони будуть працювати за зарплату, а так вони крадуть набагато більше. Це ілюзія, що ми щось економимо, коли вони отримують 6 тисяч гривень. Та ми тільки втрачаємо від цього, бо все інше вони докрадають. І набагато більше, ніж 200 тисяч. Офіційно 200 тисяч. А якщо хтось щось вкрав, тоді в'язниця. І все запрацює від депутата, я кажу, до рядового міліціонера. А громадські організації повинні просто їх до цього підштовхувати. Тому що громадські організації не зможуть вирішити економічні питання, стратегічні. Громадські організації не є міністерство, вони не є чиновники. Вони повинні спонукати, щоб працювали чиновники. Нехай чиновники борються з хабарництвом, з нелегальними забудовами, а ми їх до цього повинні підштовхувати. Все. Угу. Тобто, які основні три кроки повинен зробити Фасевич для того, щоб покращити дорожньо-патрульну службу? Ну, по-перше, він повинен особисто захищати своїх підлеглих, якщо на них будуть наїжджати чиновники вищого рангу, якщо їх впіймали. І це він повинен це заздалегідь проговорити з міністром внутрішніх справ, да хоч з президентом. Але сказати, от коли до мене звернуться і скажуть когось пожаліти, то я буду відсилати до тебе, мій друг Арсен. Все. Оце перше. Друге, це зарплатня. Ну, понятно. І третє, він повинен вивчати досвід, як це працює в тих місцях, де це спрацьовує. Все?